Фарба у ящиках, банках, на пензлях та одязі художників. Над стіною, площа якої 130 квадратних метрів, Юрій Карась працює 10-й день. Каже, щодня малюють по 8 годин. Сьогодні завершує зображення казкової корови. А тут треба доробити, зробити контур на така є тут кукурузка і на цьому кориті. Ну там такі дрібні деталі, очі, зуби. Розмальовувати стіну Юрію допомагає колега. Тему малюнку обрали одразу. Це казкові тварини української художниці, представниці наївного мистецтва Марії Примаченко, каже Юрій Карась. Прихильники її робіт, тому що вони, ну це дивовижно, я рахую, це дуже класно. І чого ми вирішили тут це зробити, тому що зараз люди дуже сильно, так сказати, гоняться за сучасним якимось таким мистецтвом. І геть забули про наше народне таке, оце визнаний геній світовий. У кожному зображенні, каже Юрій, намагаються точно відтворити усі деталі та колір. Єдина відмінність – спосіб нанесення фарби. Це народне мистецтво, воно якби дуже багато чого робилося просто пальцями. І те, що ми зараз робимо там пензликами, то це вже якби це формат того, що тут пальцями ми просто його півроку робили. Художник розповідає, перехожі часто спиняються та спостерігають за роботою. Лучанка Вікторія Городицька працює поруч. Каже, зміни на сірій стіні вперше помітила минулого тижня. Побачили нариси, мабуть, що вже були якісь тваринки, щось таке незрозуміле було. Вже зараз видно, тут вимальовується справжня картина. Життя яскравішим буде. Якось і так наше життя таке досить буденне, ненасичене, а це щось трошечки настрій піднімає. Поверх фарб на силіконовій основі ляже шар лаку. Так, каже художник, малюнок не зіпсує волога. Як розповів Суспільному радник Луцького міського голови Ігор Поліщук, на фарбу та інші матеріали витратили 100 тисяч гривень. Це кошти благодійників. Художники погодилися створити мурал безкоштовно. Зі слів Юрія Карася, завершити роботу планують за 5 днів. Олена Парай, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.